Напередодні професійного свята працівників галузі охорони здоров'я міста привітали у Палаці культури «Мінерал». Не тільки лікарів і медсестер, але й усіх тих, хто має відношення до порятунку людських життів та збереження здоров'я. У Калуші налічується близько 2000 медиків, і щорічно до професійного свята вони підходять з певними успіхами і здобутками. Звичайно ж, дбає про зазначену сферу міська влада. Для неї це пріоритет. Мабуть, тому медицина Калуша, переконаний міський голова Ігор Матвійчук, одна із кращих в регіоні. На протязі багатьох років Калуська міська рада вкладала кошти і в обладнання, і в навчання медиків, і в самі приміщення лікарень, поліклінік. Ну і, звичайно, просто самі лікарі, які працюють в нашому місті, адже наука і медичний прогрес – це тільки додаток до вміння, таланту і досвіду лікарів. Головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук подякував колективу за роботу та з надмірною скромністю розповів про здобутки та напрацювання медичного закладу. Попри все, найголовнішим досягненням у роботі медиків, вважає Іван Олексійович, є вилікувані пацієнти. Покращили матеріальну базу, проводили ремонти, закупляли апаратуру. Чи достатньо воно? Звичайно, що недостатньо, хотілося б більше, але працюємо, готуємося до реформи. Теж багато зусиль воно потребує, але з нашим колективом, дружним, розумним, потужним, я думаю, ми пройдемо цей етап реформ і будемо ще ефективніше працювати на благо людей міста та району. Безперечно, сьогодні галузь охорони здоров'я знаходиться на шляху реформ, які покликані забезпечити поліпшення здоров'я населення та надання якісних медичних послуг. Як ніхто краще про медичну сферу знає заступник міського голови Наталія Табачук. Навіть асоціює себе з локомотивом медичної реформи у місті. З певними нотками гордості у голосі розповідає, як протягом 2 років крок за кроком впроваджували реформу у Калуші. На сьогодні, каже Наталія Титівна, впевнено, вже є певні успіхи, тобто те, чого очікували на первинці, усе вдається. Тепер ми активно працюємо над перетворенням вторинної ланки і теж думаю, що скоро наші лікарі, а головно пацієнти, відчують ці зміни. Бо я завжди кажу, що вся реформа побудована на конкуренції. І це очевидно правильно, тому що тільки конкуренція може відрегулювати всі абсолютно сфери. І дуже все просто. Пацієнт обирає лікаря, який надає добрі послуги. Оце і вся філософія медичної реформи. За сумлінну працю, вагомий внесок у сферу охорони здоров'я та з нагоди Дня медичного працівника відзначили кращих медиків міста грамотами, подяками та грошовими преміями. Почесною відзнакою золотим значком Калуша нагороджено лікаря-хірурга Центральної районної лікарні Євгена Процюка.